День гідності та свободи у Дніпрі відзначили ще й фізкультурним флешмобом. 100 курсантів Університету внутрішніх справ долучилися до всесвітньо відомого Push-up Challenge. Вранці 21 листопада на площі біля вишу студенти віджалися 22 рази. Я нагадаю, акцію започаткувало у Сполучених Штатах Америки у 2016 році. Минулого року вона набула популярності і в Україні. До неї досі долучаються звичайні громадяни, зірки шоу-бізнесу та політики. Учасники передають естафету один одному. Цього разу Дніпропетровський університет внутрішніх справ отримав її від Національної поліції України. Виклик полягає у тому, щоб віджатися на камеру 22 рази та підтримати благодійним внеском армію власної країни. Хотіли би підтримати воїнів АТО і з бойовою готовністю передати їм цю естафету, щоб вони були мужніми і захищали нашу Україну. Передаємо іншим вищим системи МВС. Їх понад 7 лише для Національної поліції, а також є інші – Національна гвардія, Міністерство надзвичайних ситуацій та інші.